Під проливним дощем, але з оркестром, зустрічали бійців зведеного загону Хмельницького управління внутрішніх справ. 45 правоохоронців після місяця служби у зоні АТО повернулися додому без втрат. Незважаючи на те, що йде сніг і дощ, в наших серцях надзвичайно велика радість і тепло. Тому що зони повернення антитерористичної операції повернулися наші герої, наші побратими. Серед тих, хто щойно приїхав з Донбасу, і Геннадій Доценко. У Хмельницькому його чекала дівчина. Сьогодні у пари подвійне свято – зустріч та урочиста пропозиція шлюбу. У зв'язку з тим, що ми приїхали, ми трошки відпочинемо, буде обратна підготовка і будемо повертатись назад. Не так багато часу є на те, щоб це все робити. З Донбасу у складі зведеного загону повернулася і єдина дівчина – 28-річна Аліна Колеснікова. За спеціальністю – психолог. Дома її чекали чоловік та маленький син. Дівчина каже, у звільненому від сепаратистів Сіверську їй доводилося переконувати місцеве населення, що українська армія їм не ворог. Вони дуже хочуть спілкуватися українською мовою. Вони це демонструють, показують. Тобто, звичайно, є хто не настроєний, але велика частина хоче і показує. Вони не зовсім вміють це гарно робити, так як ми на Західній Україні, але роблять. У зоні АТО хмельницькі правоохоронці допомагали тамтешній міліції охороняти правопорядок. А ще на минулому тижні міліціонери спільно з київськими колегами виявили та вилучили значну кількість зброї. Кордон там якби умовний, і все-таки є проникнення і терористичних груп, і всяке там буває. Ну, наша основна задача – це дійсно мир і покій, щоб був в цьому місті. І, в принципі, ми його і зробили. Хмельницькі правоохоронці вирушають на Донбас вже не вперше. Тут відбувається постійна ротація. На зміну тим, хто повернувся, поїхали інші міліціянти. Усі вони – добровольці. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.